На півдні Ізраїлю оцінюють масштаби шкоди від токсичної води. Коричнева випалена пляма простягнулася більш ніж на 20 кілометрів. Експерти вважають, що на очищення території підуть роки. Як бачите, відстань 25 кілометрів. Можна побачити наслідки виливу. Шкода дуже велика. Тут видно тільки невелику частину. Токсична вода хлинула руслом пересохлої річки Ашалім. Сталося це після того, як завалилася ділянка 60-метрової стіни від стійника. Вона отримувала близько 100 тисяч кубічних метрів висококислотної води. Рідина знищила усе живе на своєму шляху і зібралася у заглибленні за кілька кілометрів від Мертвого моря. Навіть за декілька днів після розливу дихати тут неможливо. Повітря заповнене кислотними випарами. Усі рослини і тварини, які опинилися на шляху цього цунамі, величезного кислотного цунамі, вальма постраждали і, можливо, загинули. Також дуже забруднено ґрунт. Це масштабна екологічна катастрофа. Міністерство екології Ізраїлю почало кримінальне розслідування щодо власника фабрики «Ізраїль Chemicals», який належить від стійник. Підприємство – провідний Україні виробник калійних добрив. Директор компанії поки не повідомив, як позначиться розслідування на роботі заводу. У своїй заяві він сказав, що тримає цілодобовий зв'язок із урядом і готовий виділити потрібну суму грошей на очищення русла річки.